скандально відомий ринок Ранковий, що у Хмельницькому. Друга година дня. Половина прилавків порожніє. Тим часом торгівці вишикувалися вздовж рядів і просто з землі відпускають продукти. Сир по 35. А оце? Це масло, так? Це масло по 25, сметана по 15. А по чому творог? Полужирний творог, 27 гривень. А творог по чому? Творог 30. Чому не бажають торгувати за прилавками, розповідають більш-менш охочі. Причини називають різні. А чого воно так у вас от, прям на коробках? Чого не йдете на прилавки? Ну, тому що там вже людей немає. Немає взагалі нічого? Ну, звісно, немає людей. А що ж там торгувати? А що я продам? Що, додому буду все нести? Я завжди свіжого принесу. Там просто немає людей, люди не доходять. Знаєте, як от алія, люди пробіжалися і все. Такі нам умови дають. А чого туди не йдете? А там тісно, там треба розстроїти все це. А вони не хочуть розстроїти і зганяють всіх в кучу, як стадо овець. Якщо принесу мої 4 бутилки за прилавок, то ж нема чого йти на той прилавок. Це все залежить від директора, тому що директор сильно показав слабінку свою. Що це мається на увазі? Що показав, що він їх не приходить, не забирає за товар, не викидає тут або в дитячий садок не віддає або на АТО, розумієте? Це я б, наприклад, я би так зробила, тому що ото можна продати, ото можна продати, а ту вже можна піти на прилавок. Водночас ті, хто роками реалізують товар за правилами, кажуть, реальні причини зовсім інші. Мовляв, конкуренти торгують землі, бо не бажають узаконюватися. Ми платимо охорону. Після цього ми сплачуємо ринковий збір за місце, якщо ми виставляємося більше. Це все зафіксовано. Крім цього, ми сплачуємо податки. Ми сплачуємо податки в налогову, податкову. Крім цього, ми сплачуємо пенсійний фонд. А пенсійний фонд на сьогодні заробила я чи не заробила, а на сьогоднішній день в місяць віддати 400 з лишнім гривнів. Наступного дня люду на ринку побільшало, однак прилавки, які мали б бути зайняті крамарями, як і напередодні, стоять порожніми. Директор ринку Ранковий вважає, люди не йдуть за прилавки, бо ще не звикли до цивілізованої торгівлі. Та й важелів впливу на них у дирекції ринку майже немає. Це буде все временем. Це зараз їх починати опять грузити. Це зараз ветеринари, це штрафи почнуться. Начнуть зараз штрафувати, начнуть платити штрафи. Ну хто там, бабка та заплата штраф привезла молоко, то ну, що ти її зробиш? Ну, привезла з села, там приїхала за 50 кілометрів, зараз що їй починати перекидати ті банки, ваш ногами забирати. Воно ж теж якось не серйозно. Директор базару, що під містком, вважає, найдієвіший важель впливу на торгівців землі – це пильність покупців. Словом, просто не купляти харчі, котрі лежать не на прилавку. Зрештою, від цього залежить здоров'я. Ви скажіть, будь ласка, я зараз куплю внукове то молоко, той сир, ту сметану і там оцю льоз. Хто знає, чи у вас є справка, чи у вас немає. От що та людина торгує з прилавка, платить за місця, а ви то на мусорі. Юлія Стафурова, Михайло Габрух, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.